У Миколаєві вночі теж лунали вибухи. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Єлизавето, доброго вам ранку. Так, хотілося б так, щоб він насправді був добрий для кожного регіону України. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація і найбільш постраждалі об'єкти, і чи є жертви серед мирного населення? Євгенію, вітаю. Дійсно, сьогодні вночі російські війська випустили близько 10 ракет С-300 по місту. І найбільше постраждав університет імені Петра Могили. Сюди знову вже вдруге влучили дві ракети С-300. Нагадаю, що 17 серпня російські війська також запустили дві ракети С-300 по університету. Тоді була пошкоджена зовнішня сторона будівлі і внутрішні кабінети. Однак сьогодні вони фактично зруйнували своїми двома ракетами цю будівлю. Зараз вам покажу, як виглядає насправді зараз будівля університету. От можете побачити, що повністю рухнула стіна. Це тут, як нам раніше повідомляв ректор, були комп'ютерні класи. От можете побачити, висить деяка техніка, можете побачити, є якісь предмети, зокрема, там можна побачити стільчики, столи. Зараз от працюють комунальники, розбирають завали. Тут дійсно роботи дуже багато. Якщо раніше будівлю можна було реконструювати після обстрілів 17 серпня, то зараз от можете побачити, що дійсно вщент рухнула будівля. І як розповіли нам працівники комунальних служб, що доведеться цілий день розбирати ці завали, працювати на місцях і от прибирати наслідки нічних обстрілів. За попередньою інформацією від мера міста знаємо, що були прильоти і в інших районах, однак зараз деталей немає. Також ми чекаємо офіційну інформацію з приводу наявності загиблих чи постраждалих. Однак можу сказати, що от приїхала на ці місця і поспілкувалася з місцевими жителями, які мають будинки навпроти університету. У них також пошкоджені ці будинки вже вдруге. Вони вдруге натягували плівку, будуть натягувати плівку, ремонтувати вікна. І от серед цих місцевих був один поранений чоловік. Він розповів, що отримав травму голови внаслідок уламків. Вранці був у лікарні, йому накладали шви і зараз почувається він нормально. Однак говорить, що досить важко переживає те, що пошкодження має в будинку, не знає, як буде зараз відновлювати знову покрівлю, знову вікна. Я вам можу показати, ці будинки знаходяться навпроти університету. От, буквально декілька метрів і вже вдруге будинки зазнали пошкодження. Зараз тут на місці волонтери Червоного Хреста, вони будуть допомагати людям відновлювати. Вони привезли плівку, провезли ще багато інших матеріалів, аби допомогти людям відновити свої будинки. І от можу сказати, що дійсно вночі близько о 4-й ранку ці вибухи лунали. І станом на зараз ми поки знаємо, що влучання були тільки от в університет Петра Могили, а іншу інформацію, як я вже сказала, чекаємо від міської влади. На цю хвилину в мене все. Євгенію, передаю тобі слово до студії. Єлизавета, ще коротке питання. Ми от буквально пару хвилин тому говорили з Наталією Гуменюк про підсилення угруповання військ ворога на південному напрямку. Скажіть, у самому Миколаєві відчувається, можливо, ви особисто відчуваєте якесь посилення в оці останні дні обстрілів? Можу сказати, що дійсно обстріли частіше зараз лунають з околиць міста. Зокрема, раніше вже говорили, що найобстрілюваніший район є Корабельний, і він продовжує залишатись таким. Там постійно російські війська використовують різну взагалі зброю. Це як і артилерійська зброя, часто обстрілюють касетними боєприпасами, так і обстріли ракетами теж наявні. Зокрема, за такою попередньою інформацією, знаємо, що вночі теж прилетіло в Корабельному районі, однак, я скажу, чекаємо більш офіційної інформації. Дійсно, російські війська зараз активно обстрілюють як села Миколаївської області, так і от саме місто, зокрема цими ракетами С-300. Почули. Єлизавето, дуже дякую вам за роботу.